Партнер програми – медичний центр «Oxford Medical». «Oxford Medical» – наша робота, ваше здоров'я. Швидше верблюд пройде крізь вушко голки, ніж багатий потрапить в рай. Біблійний вислів. Уявіть собі ворота в стародавньому Єрусалимі. Вузькі й низькі. І уявіть верблюда. Високого, довгоного та ще й на додачу горбатого. Як гадаєте, пролізе він у райські ворота? То якщо верблюжі шанси, який має перевагу перед багачем, дорівнюють нулю, то що вже говорити про шанси самого багача? Хоча, може, й не такі вони й нульові. Коли деякі з них в земному житті мало не щодня практикують просування крізь вушко голки таких верблюдів, а то й по кілька в день. Це програма «Детальний новинний огляд». Поглянемо глибше і по-іншому. Корупція чи реформа? Чи, може, корупційна реформа, коли під видимим благом приховані невидимі для очей простих смертних інтереси, а ціна їм 6,5 мільйонів гривень? Видиме благо здоров'я та дозвілля дітей, а от що приховано під сподом, дивіться у сюжеті. 6,5 мільйонів з обласної скарбниці, ще 6 з місцевих бюджетів на відпочинок та оздоровлення. Стільки планують цього року витратити на оздоровлення дітей Рівненщини. Та от як? І наскільки прозоро? Зовсім інше питання. 30%, а це 45 тисяч дітей Рівненщини, оздоровляться цьогоріч по-новому, чи то пак за новим порядком, який придумали обласні депутати. Це не просто путівки, це грошова допомога сім'ям з дітям, як компенсація за оздоровлення власних дітей. Право вибору – основний плюс новозапровадженої системи, кажуть чиновники. А я не хочу туди їхати, а мені далеко туди, а мені подобається більш інше. І тому ми пішли якраз на зустріч батькам, щоб вони найкращий тендер завжди проведуть батьки, тому що вони між собою чітко знають, де які послуги надаються. Якби був тендер, як був він в минулі роки, переможцем завжди ставало один, два, максимум три заклади. У нас на перший заїзд вже 6 закладів області отримують кошти з обласного бюджету. Чи такий вже й вибір насправді, сумніваються в Українському центрі протидії корупції. Фактично даним рішенням порушуються права батьків дітей щодо можливості обрання закладу. Оскільки, зокрема, як вбачається нам, скажімо, саме кожен заклад Рівненської області може надати необхідні послуги. Тому ми вбачаємо в даному випадку можливість звернення до суду. Дітей, які мають право на відповідне оздоровлення чи відпочинок, оскільки саме їхні права в даному випадку і порушуються. Рівненські громадські активісти також бачать численні порушення. Якщо ми говоримо про путівки або послуги таборів, які будуть купуватися департаментом або комунальним підприємством від його імені, то це послуга відповідно. Поріг для послуг передбачений 200 тисяч. Тобто, якщо вартість, очікувана вартість, запланована вартість більше 200 тисяч, обов'язково такий вибір того, в кого буде закуплятися дана послуга, відбувається відповідно до закону про публічні закупівлі. І раніше кошти ділились на лоти, кілька оздоровчих закладів вигравали, і батьки могли вибрати собі той оздоровчий заклад, який вони хочуть. Тобто, в цьому плані нічого краще не стало. Стало тільки дорожче, і дорожче через те, що немає конкуренції, немає потреби знижувати ціну. Тендеру не було і не буде, кажуть чиновники. Це не є закупівля, не є придбання товару, не є придбання послуги. Відповідно, це інша правова норма. Ну, по-перше, виділено не на путівки, я ще раз хочу акцентувати увагу, а це є грошова допомога сім'ї на оздоровлення дітей. Це зовсім інше. Та й тут порушення, кажуть в Центрі протидії корупції. Реалізація даних заходів здійснюється на рахунок, як передбачено законом України про відпочинок та оздоровлення дітей шляхом надання путівок, а шляхом відшкодування коштів. Якщо хтось намагається знайти якусь схему, як тендер уникнути, то це, по-перше, порушення законодавства, по-друге, в більшості, ну, практично в усіх випадках, призводить до неефективного витрачання бюджетних коштів. Тобто наших з вами коштів, коли купується дорожче, те саме, що через тендер, як правило, дешевше.
Та от компенсація путівок не гумова і свої межі має. Два прожиткові мінімуми, розповідає Світлана Богатарчук-Кривко. От він на сьогодні становить 1777 гривень до 30 листопада цього року, а вже решта суми можуть доплачувати будь-хто. Можуть доплатити самі батьки, можуть доплатити профспілкові організації, можуть доплатити установи, підприємства, інші всі джерела не заборонені законодавством. Та з огляду на те, що середня вартість путівки 5,5 тисяч гривень, то батькам доведеться щонайменше доплатити 1000, а то й 2 гривень. Та проблеми в цьому Світлана Богатарчук-Кривко не бачить. І сума, каже, невелика. Решта батьків, які працюють, я не вважаю, що 1000 гривень – це велика така сума, яку вони мають доплатити. І додає, є ті категорії дітей, яким вартість путівки компенсують повністю. Це діти-сироти, це діти, які залишились без батьківського піклування, це діти, у яких батьки загинули в АТО або, наприклад, на масових протестах, це діти-інваліди і діти з малозабезпечених і багатодітних сімей. 100% ми компенсуємо вартість путівки. І передбачено на це в облбюджеті 1 мільйон. На те, щоб компенсувати путівки для дітей, яким передбачено 100%. Батькам не будуть давати дешевших пропозицій, а з бюджету там деяким категоріям повністю заплатять дорожче з наших з вами коштів. І навіть за такої суперечливої системи не всі діти зможуть оздоровитися та відпочити влітку. Передбачено в даному порядку, що 60% фінансування даного надає обласний бюджет при умові, якщо 40% цього фінансування забезпечать місцеві бюджети. А нема грошей, то й відпочинку теж нема. Тендер не проводять, то й відпочинково-оздоровчі заклади за клієнта не борються, переконані громадські активісти. А на тендері йдуть торги, зниження ціни, пропозиції кращі, гірші, дорожчі, дешевші. І він покликаний, щоб економити. Але нащо ж економити, коли гроші не свої, а бюджетні? І, звичайно, ми будемо все робити, щоб наступного року депутати обласної ради значно більшу суму виділили на оздоровлення дітей. Ціна то не завжди якість, каже начальник управління молоді та спорту Рівненської облдержадміністрації Віталій Ліпський. 70% в перемоги – це складає ціна, і потім 30% умов. Та от умови. Умови в наших таборах більш-менш однакові. Єдине, що відрізняється – робота з дітьми. Цікавимося, а що ж із цінами та послухами, от хоча б на Прикарпатті? 5,750. Це за скільки днів? На 18 днів. Харчування п'ятиразове і програма табору. Ціна та, що і на Рівненщині, та от зась туди. Маєте Рівненську область, вирішили депутати з чиновниками, то й відпочивайте на здоров'я. Цікавимося і в ближчого сусіда. Телефонуємо на Тернопільщину. Яка у вас ціна на путівки для дітей? 190 гривень в день. А це 3420 гривень за 18 днів. І це точнісінько прожитковий мінімум. І можна обійтися без доплати. Що ж за умови за такі гроші? Питаємо. Проживання в дерев'яних будиночках по 10-12 чоловік. Ну, як загін. Вихователі сплять з ними. На території є басейн, є душ. П'ятиразове харчування. За літо зміна в нас 14 днів. Але якщо, просто я другий рік роблю так, що за скільки батьки можуть оплатити, стільки беру. Мінімум тиждень. Та й туди зась. Порівнявши з першим ліпшим, що в інтернеті на очі потрапило, виходить, що і вибір на Рівненщині не такий вже й розкішний, як про це переконують чиновники. Може все тому, що... Батьки вибирають не тільки послугу, а щоб ще було ближче, щоб дитину можна було там частіше провідати. А може все зовсім через інше? Ми старались максимально якось підтримувати всі заклади, які в нас є в області, щоб вони вижили хоча б. Є стаття закону номер 7 про оздоровлення та відпочинок, що органи влади мають надавати підтримку санаторно-оздоровчим закладам незалежно від їх форми власності. Більшість цих оздоровчих закладів – це приватні фірми, які зацікавлені в збільшенні свого прибутку. Перша зміна, коли тільки літо починається і ще там хтось доучується і так далі, вони не популярні і вони не заповнюються. І тому хочуть такий спосіб деяким таборам допомогти за бюджетні кошти наповнити оці перші зміни. Але на сьогодні ось уже 4 табори без проблем розпочинають першу зміну і набрано дітей.
Порушення там чи не порушення, з легкої руки місцевих самоврядників сезон оздоровлення та відпочинку у дітей почався. А для цього тристоронні угоди уклали. Це батько, оздоровчий табір і центр оздоровлення. Згідно цієї угоди, безвідкидково перераховується зразу на рахунок оздоровчого табору. До статті 164 з приміточкою 14 Кодексу про адмінправопорушення, де визначено, що забороняється відповідно укладати договір без проведення процедури відкритих торгів. То це штраф відповідно від 11 900 до 25 500. На кожного, хто вирішив стрибнути вище своїх владних повноважень. Але то у кращому випадку, у гіршому. То можна вже говорити про певні службові злочини, говорити про кримінальну відповідальність, але це вже залежить від тих збитків, які буде завдано державі такими діями або бездіяльністю чиновника. Стільки структур за цим рішенням стоїть, киває начальник молоді та спорту Ліпський, що як же ж то та незаконно. Порядок пройшов розробку юридичними службами Державного казначейства області, Державної фінансової служби, юридичним відділом адміністрації, управлінням нашим. Працювала над цим порядком, центр оздоровлення, комунальний заклад. Закон має вищу силу, ніж порівняно з рішенням обласної ради. До речі, оце рішення обласної ради, яке передбачає зміну дещо закупівлю цих послуг на оздоровлення, воно навіть не юстоване. Якщо глянути закон України про місцеве самоврядування, там також не передбачено такого повноваження органу місцевого самоврядування в сфері бюджету, зокрема в цій сфері як ухилення або уникнення проведення процедури торгів або визначення іншого порядку розпорядження бюджетних коштів. Та передусім відповідати будуть. Відповідальність – це голови тендерного комітету, секретаря тендерного комітету і членів тендерного комітету. Та голова тендерного комітету пояснювати будь-що відмовляється. Правда, дає дозвіл своїй підлеглій, яка ніби й згодна, та через добу відмовляється від зустрічі. Тим часом з власних джерел стало відомо, що члени тендерного комітету нібито отримали наказ зверху тендер не проводити. Та це від відповідальності не звільняє. Якщо говорити про якийсь незаконний наказ, навіть в усній формі, то це також карається кримінальним кодексом. Ті члени тендерного комітету, голова тендерного комітету, вони можуть не виконувати незаконний наказ. І якщо через свою бездіяльність члени тендерного комітету цапами відбувайлами будуть, вину тих, хто наказ віддавав, ще довести треба. То не вони, то все сусіди, кажуть чиновники, у них досвід такий перейняли. Ми використали такий позитивний досвід Полтавської, Київської областей. І крім того, вже Міністерство соціальної політики теж рекомендувало, що змінити порядок фінансування самої системи оздоровлення. Та у сусіди таку програму лише для дітей чорнобильців розробляли. І вибір таборами лише свого регіону не обмежували. Коли приватний заклад з бюджету отримує більше коштів, ніж міг би отримати, є якась маржа, і ця маржа може бути корупційна. До слова, Центр протидії корупції вже звернувся до антимонопольного комітету, аби дане нововведення чиновників Рівненщини дослідили на предмет корупції. Анна Хіночик, Євген Мирончук, Антон Киричук для програми «Дно». Сморід поблизу Дубенського кладовища, гульби п'яної матері з дитиною, нічним Рівнем та розкрадати не будувати, або що буде з Рівненським радіозаводом. Все найцікавіше дивіться далі, після невеликої реклами. Дочекайтеся.